Sí, lo mando más. Hostia. Policía. Чаємо. І так. Громадська організація ДОСу Закарпаття. Павло Павло. Зараз ми потикаємо. Коротше, вибачаємося за те, що немає світла. Значить, дорогі друзі, ціль ефіру пояснити, що то було на всю Україну тільки що. Значить, декілька днів назад до мене підійшли люди із 112 каналу. Начебто сьогодні буде всеукраїнський такий телеміст, що ми всі зможемо поговорити про проблеми машин з іноземною реєстрацією та вирішення проблеми. Натомість, що ми побачили? Ми прийшли, як домовлялися, ми зібрали громаду з усього Закарпаття, приїхали представники практично з усіх районів. Тобто, приїхали не лише члени громадської організації ДОС Закарпаття, а з'їхалися і багато небайдужих людей, громадян, які хотіли висловити свою думку. Що ми побачили? Ми побачили, що ми ж дивилися прямі ефіри, що депутати, наші обранці, обливали нас, обзивали нас і недолугими брехачами, і нечесними людьми, євлебрехарями, це пересічниками, давали нам всякі різні клички. Це наші народні депутати таке робили в прямому ефірі. Далі, коли ми вже мали виходити в ефір, нам почали давати вказівки. Це я в прямому ефірі. Я зараз його перекину. У нас хлопці з боку знімали. Де? Зніміть прапор, зніміть шапку, шапку поверніть так, так. Станьте боком, щоб не було видно символіку. Це що таке? Це вже дискримінація наша. Нас, як громадян України. Вони хочуть вирішення проблеми з ситуації. Але дивіться, друзі, вони нам говорять про європейське розмитнення, що ми йдемо в Європу. А де воно є, то європейське розмитнення? У нас ціни європейські на газ, ціни європейські на продукти харчування, ціни європейські на одяг. Наші підприємці не можуть, Вася, зараз будеш показувати, дивитися, говорити. А, й тебе? Ну добре, тут Вася за мною сидить, просто вибачаюся за емоції, мене емоції перегинають. А де ж наші депутати європейське розмитнення? Європейське розмитнення, якщо у Європі з Германії перегнати машину в Словакію, підв'язується машина лише до кіловат. Сітка кіловат є оприлюднена. Так уроди наші депутатські, якщо у вас немає мозку зробити краще для українців, скопіюйте. Але ви забули одну річ, що у нас гривня і за вас, уродів, є нестабільна валюта. Чому ви нас підв'язуєте до євро, до долара? І за того ми всі разом і страдаємо, наші підприємці всі на світі. Ми купуємо хліб у гривнях, ми купуємо м'ясо в гривнях, ми купуємо бензин в гривнях. А чому ми маємо розмитнювати наші автомобілі у євро, в доларах? Так це ви, суки, тепер не хотіли почути на всю Україну, бо ми це зараз саме будемо говорити. Довожу до вашого відома, що тоді ми дуже на правильній дорозі. Ви нас не пускаєте ні на один телеканал. Зараз ви конкретно побачили вашу брехню, як ви нас не пух, не намисно не хочете пускати на різні телеканали, щоб народ бачив всю правду. Далі. Ми ж зараз хотіли сказати на всю Україну по ваші штрафи, які ви штрафи придумали для українців. Це що таке? Круг, пересічка або транзит 3 дня замість 5. Це що таке? Замість 8 тисяч гривень, 80 тисяч гривень хочете підняти. Замість 17 тисяч гривень, 170. Скажіть, будь ласка, чому індус, словак, чех, мадяр має більше прав у мене вдома, як я? Уроди ви йобані, вибачаюся за таке негарне слово. Це як називається?
Іменно із-за того 112 канал зараз не пустив нас на телебачення. Замість обіцяних 10 хвилин, а ми зробили регламент, хто що і як за ким буде говорити. Вони урізали нам 2 минути, лише одному чоловікові дали сказати декілька слів. Все. Де наша правда, де справедливість? Відтак ми робимо висновки, що не буде порядку в цій державі. Його просто не буде. Якщо ми будемо гратися з ними у їхні правові поля, які самі же вони малюють і самі же вони пишуть. А ми маємо під них підстраюватися. От так якось приблизно так, дорогі друзі. Це то саме касається доріг, те саме касається лісу. Ви подивіться, що робиться з закарпатськими дорогами. Значить, в прошлому році нам брехали, що в 18-му році будуть починати робити. Начинали, та й не почали. Зараз нам розказують, що будуть робити дороги у 19-му році. А вибори, дорогі друзі, коли? А владу не виберуть, що будемо розказувати? Опять попередники винуваті? А хто лохом буде? Ми лишимося з вами лохами, простими лохами. Ой, може Вася щось скаже? Вася, говори, бо... Всім добрий вечір, хто нас дивиться. Якщо хтось бачив попередній ефір, там були емоції, але це було зразу після того, як ми побачили, я не знаю, як то паскудство і страшне небажання наших можновладців чути нас, особливо представників Закарпаття. Я підкреслюю, чому є тому логічне і фактичне підтвердження. Всі знають, що лише в Закарпатті люди піднялися на боротьбу з цим безчинством. Друге, наші можновладці сидять і рахують нам, як нам жити, рахують нам якісь там податки, вони рахують якісь страшні, бояться за втрату поповнення бюджету. Що ви рахуєте, ідіоти, яке поповнення бюджету? Ви переживаєте не за бюджет, а ви що не можете з нього вкрасти? Мені прийшла. От я дивився, як там круто звіздить Барна. Так у нас, оказується, Барна експерт у всіх галузях. У лісовій галузі. Так от, у шльобок Барна. Вийди на всю Україну і розкажи, як ти звернувся до Порошенка з питанням, що Павлов із громадою бандитською, саме твої слова, в мене є документ, я готовий показати, не дає підприємцям робити, працювати. Але чомусь розслідування не пішло. Я відповідаю, чому. А нарвалася прокуратура на 13 кримінальних справ на начальника поліції злодія, який украде ліс. А Барна, який, видно, то кришує 99%, бо інакше це пояснити не може, тепер розказує там про наші машинки, про наші євробляхи. Якось Барна забув сказати, що Южаніна розмитнила своє авто, податок заплатила, видите ли, вона 1,5 мільйона гривень у державний бюджет. Це що за херня? Откуда так коза накрала гроші? Коли вона вказала у декларації 100 тисяч у рік. Це давайте порахуємо, 15 років вона не мала прокладки собі купляти, туалетну бумагу. Вона 15 років не мала їсти, просто щоб заплатити за податок. Хто в то тут дурницю вірить? І вони тепер щось там будуть робити, от такий от концерт, як сьогодні. Брехачі, але мене радує одна річ. Дякую вам, уроди, що ви так з нами поступаєте, бо може, наконець-то, а не може, а точно, наша громада збільшується, що показало сьогодні. Сьогодні в прямому ефірі ви бачили, скільки нас було. Це дуже великий плюс. Далі. Багато хто говорить об'єднання. Коли перестанете говорити? Показуйте, як треба об'єднувати. Ми ходимо, об'єднуємо, як можемо. Діями. Є проста арифметика. Люба дія має наслідки. А бездія немає ніхера. От так от. Тому я ще раз вибачаюся за наші емоції. Просто мене розпирає. Хлопці приїхали за 150, за 200 кілометрів, щоб висказати свою думку. Уроди в Києві вирішили,
що цього робити їм не треба. А тепер представте собі, якщо ми приїдемо на акцію за 900 кілометрів, а вони, виблядки, з Верховної Ради навіть і не виходять. Задайте питання тому, блядь, Пацканьові, який продає тут Тойоту. Виробника хочете підтримувати? Барна, так запитайся Пацканя, а чого продає Тойоту? Виробника нашого підтримувати? А хто складує у нас октаву Шкоду в Україні? Виробника підтримуйте, збирайте Таврію. Чому займаєтеся машинами закордонного виробництва у нас тут і брешете? Сюди завозите їх запчастинами і тут їх складаєте. Це хто бреше? Це я брешу. Або проста громада України. Це ви, депутати, і брешете на самому ділі. Ось такими от всякими вашими дурницями. А це не дурниця, ми це бачимо. Так підтримуйте виробника. Чого їздити на ландкрузерах? Южаніна, підтримуй виробника, пересядь на Таврію. А 1,5 мільйона гривень переведи дітям. Переведи в ті школи, які ви закриваєте. Відкриті робочі місця, які ви позакривали. В Закарпаттю, за 100 кілометрів від штату Ужгорода, ви не відкрили ні одне робоче місце, як влада. Ви позакривали садики, ви зробили реформу поліції, що поліції немає. Ви позакривали медпункти, роддомів у нас немає. А зараз ви зробили так, що по тих дорогах не може проїхати ні скора, ні пожарна, ні поліція, ніхто. Ви навмисно знищуєте Закарпаття. Да, я не оговорився. Саме ви, нинішня влада, навмисно знищуєте Закарпаття. Користуючись нагодою, хочу сказати, що в четвер хлопці із села Люта, селяни, планують зробити мирну акцію протесту на дорозі Ужгород, Львів, а саме в районі села Костерно. Тому попереджаю всіх, хто тепер дивиться прямий ефір, будь ласка, розповсюдьте інформацію, що рух там буде ускладнено. Не перекрито, а ускладнено. Це для мусорів, які вже сьогодні хочуть написати всякі кримінальні справи. А для того попереджаю керівництво Закарпатської області. Спочатку, перед тим, як відкривати на нас кримінальні справи, розберіться із злодіями, тими поліцаями, яким вам довели, що вони украли кучу, блядь, нашого майна закарпатського. Нами було доведено керівництву поліції Закарпатської області, і до теперішньої дні секунди реакції немає. Розберіться, будь ласка, куди діваються гроші, які ми перераховуємо з кожного літра бензину на дороги. А також дорогі, дорогі мусора, а що у вас? Лівий бізняк уже позакриваний? Юри автомати. Ліві лісопилки у Заречеві є. Скільки я можу звертатися, що в Заречеві? Є мусорська ліва лісопилка. Чому мусорська? Бо там працюють. І це є власністю мусорів колишніх, які і далі керують у Перечинському районі. Скільки ми можемо? А в кожному... Це лише по одному районі ми показуємо. А такі проблеми є в кожному районі. Просто ми не розпилюємося. Ми маємо надію, що ви опомнитеся. Відтак, я ще раз кажу. В четвер зранку буде ускладнений рух. Я попереджаю. Якщо будуть називати сепаратистами, не ведіться, бо рух буде ускладнений саме в такому районі близько перевала. Не треба думати, що перекриття, не треба говорити, що хочуть відокремитися, Закарпаття – це Україна. Просто Гройсман украв бабло. Інакше я назвати це не можу. Тому що я не розумію, чому людей ділять. Чому на Львівську область пішло знову 3 мільярда, а на Закарпатську область 250 мільйонів. Ось такий от фіга з маком нам пішло в середньому. Васька, щось кажеш? На. Я, дорогі слухачі, дорогі хто, учасники чату, дивіться, Паша теж вже на емоціях, тому що вони зашкалюють. І зрозуміло чому. Перше, вернуся до того ефіру, до того паскудства. Ви дивилися ефір в Києві. Це був балаган, самий натуральний. Олег, ти молодець, один чоловік, який
Був присутній від представник народу, клювали, як гієни, тих Некрасиво. питалися розривати. І Олег пояснював, що він не хоче красти, він не хоче нічого. Вони натомість замість того, щоб нормально вислухати, дійти до якогось конструктива. Кожен лише хотів облити грязю. Починали вішати як ярлики на нас, як Павло вже казав, такі, сякі. Олег щось питалися. Олег молодець, він тримав цей удар. Дивіться, нас не пустили в ефір, як Павло казав, значить, ми на вірному шляху. Ми йдемо цим шляхом уже четвертий рік. І всім доводимо, що ніхто з нас не йде за якісь привілеї сам для себе. Всі відчули на собі цю боротьбу, тому що коли Павло почав, долучилися всі інші. Всі спокійно почали користуватися. Натомість вони зараз сидять, такі великі експерти, як Павло казав, той Барна же. Він експерт-універсал у всьому. Де У ти, Барна? пенсійній реформі падла Ну. універсал, у пенсійній реформі, у газовій, у всіх. Усюди ти лізеш, Барна. Але чому ти не думаєш за своїх? А ви виборці, хто за нього А ну дай голосував? там. Секундочку. Хто голосував за тих депутатів? Той Ус, той у шльопах хальоний. Да. У шльопах хальоний. Ти куди рахуєш? Ти рахуєш нас? От вони затягують. Що затягують? Люди законно заїжджають. А чекай, і вони купляють доступне авто за адекватну ціну. За ті гроші, які зекономили від дітей, від сім'ї, блядь, і несуть тобі. І не вкрали, як ти. Подивися, на чому ти їздиш. Дальше пойму, На. слово мені прийшло. Користуючись нагодою, хочу довести вам ще одну річ. Нагло зараз розкрадають одну із труб, яка йде Магістрали. магістрали через всю Україну. Нагло, без усяких документів, без усього, копають з лісу і вивозять з території України і строять нові магістралі в обход України. Люди добрі, зараз в даному випадку ви всі дивилися, у Свалявській нафтозберігаюча база, в якій до сьогоднішнього дня, 2 місяці назад, збиралася навіть до Болтика, тепер її розрізують без жодних документів. Там вже арештовані 2 каміони, дякуючи нашій ініціативі самих хлопців місцевих. Також в даному випадку вирізують трубу і витягують із землі у Роперечинському районі. І блядський Томаш не бачить. Усього узгоджено із місцевими головами сільрад. Але це все крадене і нами доведене. Не ви, падло, її там закопували. Так от, вишлюпок Барна, займися цим питанням. Як можуть витягувати трубу, яку не вони то закопували? Трубу закопали мої батьки, ваші батьки. Вони строїли нам майбутнє, а ці уроди тепер то все розкрадають. І ви, скоти, ймилися за наші машини. Ви, падли, хочете від мене ще якогось розмитнення? Так у мене тепер до вас питання, блядь. А куди в бюджет попадають гроші з тих труб? Де є гроші? Хто знає? Що робиться тепер з тими трубами і чому почали їх викопувати? Порушуючи грубу екологію. Порушуючи грубу екологію, все на світі порушуючи і крадючи державний бюджет. А це ж пряма диверсія проти України та українського народу. Чи я не правий? А СБУ наше бездієцливе, сліпе, не бачить. За бабло. На тому я закриваю своє бачення. Не знаю, Вася, що хочу Де сказати. ти говори, де ще скажу в кінці все. Шановні, щоб уже на ніч грядущу, як кажуть, не нагружати негативом. Я думаю, що в цьому є позитив. Перше, що ми побачили, що вони бояться нас. Ну, бояться нас чому? Тому що бояться, бо ми несемо правду, і ми до людей доносимо і доводимо це. Вони не дали це сказати, з чим самим довели, підтвердили. Дивіться, все, що Павло сказав зараз, і про труби, і це. Де вони за бюджет борються? Вони не хочуть нам покращити ніяк. Вони лише кричать, у нас все збільшилося, покращилося. Як той міністр економіки, як той ще один міністр, як його, що казав, що німці взагалі Разом не їдять. тебе, Вони міністри всі разом. нам придумують якісь там кошики, придумують якісь там тарифи. Вони нас грабують через оці всі тарифи, щоб ви знали. А це, що вони кричать, бюджет недоотримає, О, так, но. за тарифи. За тарифи. Уроди, блядь.
Підніміть питання, як нам брехав Яценюк за газ. То ж саме світло. То ж саме наші ліси, козливі вонячі, коли в момент революції. Що ви всі звізділи на сцені, забули? От і все, дорогі друзі. Натомість я бачу, що ми на правильній дорозі. Хто там кричить за об'єднання? Давайте об'єднуватися. Мені дуже обідно, що постійно ми Калов спускаємо вниз з Василем, всюди їздимо. І точно так пару днів назад я звернувся до тих, які хочуть, намалювали собі на машинах 10%. Так де ви є 10%? Це ж політична глупа боротьба, просто розвішати свої білборди, а далі? І роз'єднати людей. Стаємо в кучу. І я казав, що тоді поїхали в Київ на збори, говорить вашу позицію. Лише чомусь ми буксанули. От таке в нас об'єднання. І то робимо висновки. Із 100% людей, 10% живе Бог або дьявол. Вони між собою б'ються, це ми і влада. 90% це прості глисти. А тепер, дорогі друзі, так. Де ми себе бачимо, так ми себе будемо вести. Хто хоче гратися з ними в бумажки, грайтеся. Ви бачите, що за 26 років бумажки привели нас у велику діру. Відтак, ми будемо діяти далі. Хто хоче об'єднуватися, виходьте. Не обов'язково вступати в громадську організацію. У нас є єдиний жовто-блакитний прапор. Під ним ми маємо стояти. Як і стояли раніше, і будемо стояти. На тому стоїть крапка. І ще здавали мені питання в прошлому стрімові, чому я не поїхав з мальками у Київ. Відповідаю. Ті люди, які задають такі глупі питання, слабо слідкуєте. Мальки в даному випадку вдома, ніхто в Київ не поїхав. Планують вони їхати в Київ 14 жовтня, але ще до 14 жовтня треба доїхати. Тобто в них є теж свої якісь плани. На тому питання закрито. Як я їх підтримував з нашими хлопцями, так вони прийдуть, нас підтримують. Вода – це єдина громада, яку ми в даному випадку бачимо в Закарпатті. Остальних ми просто не бачимо. В день з фонариком включеним не можеш вас знайти, дорогі друзі. Так що давайте не будемо говорити дурницю і обливати брудом. А особливо тим людям рекомендую, які мені вже третій день погрожують, що прийдіть. А чого ж ви погрожуєте? Я ж кожному вам дав телефон. Я кожному сказав, що я прийду, куди треба. Хочете щось зробити? Скорше начнемо, скорше кончимо, дорогі друзі. Давайте! Скорше начнемо, скорше кончимо. Ми хочемо мирно. Якщо до вас не доходить, задню ніхто не дасть. Якщо волосок хоч один злетить з нашого активіста любого, а тим паче сім'ї, ви побачите, що такої буря в Закарпатті. Поняли? На тому я ставлю крапку. Якщо вас я хочу сказати, ще договорить. Все. А я... Як я всім кричу, разом сила, до перемоги, приєднуйтесь, побачимо, хто активний. Я хочу, я вже не беру. Шановні дорогі учасники, ці мета сьогоднішньої передачі, наскільки я розумію, було знайти якийсь конструктив або якийсь рецепт. Якийсь рецепт виходу з ситуації, що я бачив особисто і ми всі. Це був бордель, це був бардак, це був шабаш дебільний. Ніхто нічого не бачив, лише кричали бюджет, бюджет. Що тобі треба бюджет і один, і другий, ти барна, що той, як його фамілія, що той хальоний, у тому говняному піджаку. Ви не шукали, транш вже набрали, де бюджет? Ви хотіли знайти вихід, ви клювали Ярошевича, як гієни кончені, як оті грифони, блядь. Ви не хотіли слухати, бо ви всі боролися за бюджет. Кому ви голови дурите? Людям? Людям, який нахуй бюджет треба, вам дали рецепт виходу. Богдан сказав правильно, не можете. За 4 роки вже, Олег сказав, 36 законопроєктів, нахер вони нужні. Але ви знаєте, як це тормозити? 150 правок, довбайовники. 150 правок, ви що, дебіли, або ви дебілами нас рахуєте? Але ви що, вони дебіли, ну, блядь? От так, а тепер всім до побачення, емоції закінчуємо, слідкуємо, а далі побачимо. Всім пока. Паша, як себе виключує, бо я не знав, я себе не розумів. Давай сюди. Разом до перемоги і будемо їх пиздити. Я не закликаю до жорстких дій, але їм поромнитися. Далі, пацани, думаємо самі і об'єднуємося. Все, пока. За нами правда.